Вовки ринку, привіт! В цьому відео ти дізнаєшся правила, без яких взагалі не можна торгувати, навіть відкривати додаток Binance, щоб подивитися графіки. За 2 роки я набив стільки шишок, що їх можна підсумувати всього лише в 7 правил. І якщо ти будеш їх дотримуватись, то ти 100% не зіб'єш свій депозит за перших 3 місяці, як це роблять 96% новачків. Перше правило – це не чіпай свій стоп. Якщо ти не знаєш, що таке стоп-лоси і навіщо він тобі взагалі потрібен, подивись це відео. Якщо ти вже знаєш, що це таке і ти його використовуєш, то, будь ласка, ніколи не переставляй його далі від тої точки, де ти хотів закрити свою позицію. Спочатку у тебе є опція понести маленький збиток. Далі у тебе є опція понести середній збиток. А далі у тебе є опція просто ліквідувати весь свій аккаунт. Так що не перенос свій стоп, тому що ти ламаєш собі весь той план, який у тебе був на угоду. Так, можливо, тебе пронесе 1 раз або 2 рази, але це не буде відбуватися постійно. Якщо підкинути монетку, то 2 рази зі 100 вона впаде на ребро. І ти дочекаєшся моменту, коли твій депозит теж впаде ребром об асфальт і розіб'ється в друзки. Тому не чіпай свій стоп, а слідуй тому торговому плану, який у тебе був до того, як входити в угоду. Друге. Не у середню збиткову позицію. Ніколи не роби цього. Ось тобі яскравий приклад, що може це може статися навіть з найбагатшими людьми на планеті. Була така собі величезна біржа FTX. Вона була друга найбільша біржа після Binance. І у неї був свій фонд Alameda Research. Цей фонд керував 5 мільярдами доларів приблизно і не використовував стопів і весь час у середньому збитковій позиції. Цей фонд не могла ліквідувати сама біржа, тому що вони були власниками цього фонду, вони не були зацікавлені в цьому. Це означає, що цей фонд безкінечно міг брати гроші в борг, допоки не закінчаться гроші всіх клієнтів біржі. Що і сталося на практиці. CEO цього фонду, вона вірила в те, що біткоін дотягне до 100 тисяч в попередньому бичому циклі. Коли він зупинився на 69 і почав падати, то кожного разу, коли він падав, вона давала наказ докупляти ще і ще. Коли він впав до 60, вони докупили. Коли впав на 50, докупили. Коли впав на 40, докупили. Коли впав на 30, докупили. І нарешті страшний дзвіночок для них прозвучав, коли біткоін був 25. У них закінчились гроші, які можна брати кредит. І вони просто смиренно чекали своєї ліквідації. Їх це, напевно, проносило уже дуже багато разів перед їхньою ліквідацією. Але у людей, у яких 5 мільярдів доларів управління, які знайшли кредитів на 15 мільярдів доларів, їх все одно ліквідувало при тому, що вони усереднювали збиткову позицію. Тому якщо з такими грошима ти не можеш нагнути ринок, то зі своєю парою тисяч доларів ти точно теж не зможеш. Тому не пробуй. Не у середню збиткову позицію. Правило 3. Поспи, поїж, помедитуй. Коли ти спиш, у тебе хороший настрій, коли ти виспався. Коли ти поїв, у тебе прекрасний настрій, особливо якщо ти поїв щось смачненьке. І коли ти помедитував, то ти просто як термінатор можеш розірвати ринок. Зупинимося на останньому пункті трошки детальніше. Медитація – це коли ти контролюєш свою увагу, і замість того, щоб думати про якусь діч, ти починаєш думати про те, що перед твоїми очима. І дуже сконцентровано на це думати і помічати різні дрібниці, які зазвичай не помічаєш. Тобто наша увага – це як розфокусований промінь енергії. Але якщо його сфокусувати за допомогою медитації, то вона стає лазером. Лазером, яким ти можеш пропалити весь ринок і ідеально входити в позиції, ідеально виходити з позиції, чудово розуміти напрямок ринку. Тому, якщо ти ще цього не спробував, то помедитуй перед тим, як торгувати. Тобі сподобається результат. Четверте правило. Спочатку застели ліжко. Я прочитав книжку цього мужика, адмірала британського флоту Вільяма Макрейвена, яка так і називається. Суть в тому, що тільки у дисциплінованих людей виходить досягати своїх цілей. Максимально швидко і максимально ефективно. Тому день потрібно починати продуктивно і першим ділом встав, застелив ліжко. В трейдингу застелити ліжко означає вирішити всі нагальні справи перед тим, як лізти в ринок. Тому що якщо ти будеш залазити в ринок тоді, коли у тебе сварки з сім'єю, коли у тебе проблеми з грошима, коли у тебе дедлайни на роботі горять, то ти будеш думати про це все замість того, щоб концентруватись на тому, що ти бачиш перед собою, на графіку, на своїй позиції, take profit, stop loss і все інше. Перед тим, як
сідати, торгувати, застели своє ліжко. Наш мозок працює наступним чином. Якщо є якісь справи, які ми весь час відкладаємо на потім, то він знаходить якусь іншу справу, якою можна зайнятися, щоб втекти від думок про те, що тобі потрібно щось зробити. І трейдинг використовується в такому випадку не як спосіб заробітку грошей, а як спосіб втекти від реальності, як форма ескейпізму. Тому не роби цього. Виріши негайні справи, а тільки потім сідай і роби торгову сесію. П'яте. Після стопа завжди роби перерву. В нашому мозку є така штука, як его. І его, воно відповідає за реакції статусу, за реакції помсти, за реакції підвищення. Ну і коли ти ловиш стоп, то це б'є по твоєму его, тому що по факту це означає, що ти був неправий, що ти помилився, що ти не такий розумний, як здавалося. І більшість новачків, вони не можуть приймати цю поразку, вони не можуть з цим змиритися. Тому один варіант, який у них є, це медитувати, тому що медитація допомагає з цим. А другий варіант, який є, це просто взяти після стопа, закрити комп'ютер і піти помити посуд, прогулятися 5-10 хвилин, там пропилососити квартиру, все що завгодно, лиш би повністю відволіктися в цю справу. Коли ви так зробите, то у вас зразу нажимається кнопка перезапустити комп'ютер, і коли ви потім вернетесь торгувати, ви будете розуміти, чи варто вам продовжувати, чи є хороші ситуації на ринку, чи взагалі варто забити на це все і піти займатися далі своїми справами. Багато хто вважає, що після того, як вони зловили стоп, їхні шанси нагнути ринок підвищуються. Але насправді статистика показує, що вони зменшуються в пару разів. Тому після стопа завжди роби перерву. Шосте правило. Торгуй завжди за власним аналізом, а не за чиїмось іншим. Якщо ти торгуєш чиїсь сигнали або чийсь аналіз, то ти все одно ще перекладаєш відповідальність за свої гроші. Подумай про це. Ти витрачав величезну кількість часу, щоб ці гроші заробити. А тепер ти просто знайшов мужика, якого ніколи не бачив у своєму житті, і говориш, слухай, ну в мене є отака от пачка грошей, а от куди би її засунути? І він такий, а, ну купляй ось цю монетку, або продавай ось цю монетку. Ти швидше всього навіть статистики реальної цього мужика не бачив. Ти просто бачив, як він кидає скріншоти з угод, з яких він заробив. А з тих там, де він втратив гроші, він ними з тобою не поділиться. Тому ти довіряєш просто коту в мішку. Тому торгуй за власним аналізом. Краще потрать час, замість того, щоб лудоманити, на навчання своєї власній торговій стратегії, на те, щоб зрозуміти ринок, на бек-тести різних монеток. Потрать їх на те, щоб вирости, на те, щоб зрозуміти, що ти робиш в цій справі. Бо якщо ти не розумієш, то ти просто прийшов в казино. А в казино виграє завжди казино, а не той, хто в ньому грає. Тому торгуй за власним аналізом. Записав, до речі, курс по Smart Money абсолютно безплатно. І раніше я це розказував тільки своїм учням. А тепер у тебе є можливість цьому навчитись. Тому якщо ти шукаєш торгову стратегію, ось посилання на відео, переходь і дивись, і вчись. І останнє правило – це немає ситуації, не торгуй. Одна з найбільших проблем успішних трейдерів, які вже торгують в плюс, і інколи я й сам так грішу, що коли вони сіли торгувати, а ситуації немає, вони не можуть просто взяти і піти, тому що вони вже виділили час на те, щоб там 4 години поторгувати, на те, щоб розібратися в ринку, на те, щоб заробити грошей, ну або втратити їх. І замість того, щоб піти прийти на наступну сесію, вони продовжують торгувати в ринку, в який їм не дасть. І вони віддають йому гроші. Тому саме правило, це немає ситуації, не торгуй. І тільки ти відчуваєш, що ти проаналізував ринок і немає бажання в щось залізти, не відчуваєш, що є якась монетка, в якій, ага, ну це по алгоритму, це точно моє. Не торгуй. Просто зразу ж закриваєш комп'ютер і займаєшся якимись іншими справами. Дотримуйся цих правил, і ти не втратиш свій депозит. А тепер тисни лайк, прокоментуй і підпишись, якщо тобі це було корисно. Дякую, що подивився це відео.